За тиждень понад 350 учасників маріупольці долучаються до спортивного онлайн-марафону «Storm Sport Day». Завдання – 100 днів виконувати фізичні вправи. І не обов'язково щодня. Кожен тренується за власними можливостями. Однією з перших долучилася до проєкту студентка Анастасія. Каже, її мета – покращити здоров'я, схуднути, отримати позитивні емоції та завести нових друзів. Додає, вже звикла постійно вдосконалюватися. Уговорила родителей пойти в музыкальную школу и отдать меня на фортепиано. Меня заметили и сказали пойти на вокал, потому что у меня очень хороший слух и я хорошо интонирую. Также это увлечение перешло у меня в психологию, так как я очень люблю заниматься с детьми. Тож тепер дівчина вирішила приділити особливу увагу й фізичному стану. Могут быть разные тренировки, как и беговые, направленные только чисто на бег, на технику бега, также и табата-тренировки, направленные на проработку всего нашего тела. Также пробежала кросс вместе с Таней в субботу и была на тренировках по ММА. Результатами занять спортсмени діляться в соцмережах, їх оцінюють тренери, дають поради та рекомендації. Так, навіть у період пандемії не погладшаєш, запевняє ще один учасник – металург Олександр. Вдома і з ума сойти, тому що телевізори нічому хорошого не приведуть. Сидиш вдома, покушати треба. Приємно, коли ти піднімаєшся по ступенькам і у тебе немає віддиху. І все, і просто чувствуєш силу в своїх ногах. Я люблю просто пробежаться, знаєте, ти йдеш по вулиці, просто настроєння пробежатися. І коли ти це можеш, це доставляє мені огромне удовольствие. Беруть участь і мої колеги. Не завадить навіть насичений робочий графік, запевняє головна редакторка телеканалів «Сігма» та «Донбас» Валерія Романова. Вона постійно цікавиться різними спортивними марафонами. Тож, коли почула про проєкт «Storm Sport Day», одразу зареєструвалася. Ми за здоровий дух, за здорове тіло і за здорові думки. Ну, якщо насправді, то неважливо, ким ти працюєш і наскільки в тебе напружений графік. Головне, щоб було бажання. Бажання займатися спортом. І 30 хвилин на день – це насправді небагато, правда? Тож приєднуйтесь і ви. Долучитися може кожен, незалежно від віку. Потрібно зареєструватися у Google формі. Заповнити себе дані, після цього ми присилаємо його реєстраційний номер. У каждого участника свой персональный регистрационный номер. После этого человек либо на Viber, либо в Telegram присылает фото, либо видеоотчет о своей тренировке, и мы даем ему определенные рекомендации. Какую-то двигательную активность. Они могут бегать, они могут просто ходить, они могут плавать, я не знаю, просто делать зарядку. Все, что им хочется. Після закінчення 100 днів тренувань кожен учасник отримує медаль та призи. Крім того, протягом цього часу будуть проходити різноманітні розіграші. Анна Мальцева, Володимир Бозоблюков. Інформаційна програма «Дзеркало».